Вікторія, я менеджер з продажів будівельної компанії «Інвестор». Ми вирішили підготувати для вас новий формат відео, де будемо розповідати про актуальні і найцікавіші пропозиції нашої компанії, щоб вибір житла для вас був максимально легким, простим і цікавим процесом. Перше і дуже важливе, про що хочу розповісти, це про підняття цін в житловому комплексі «Амстердам» з наступного місяця. Що це означає? Ще у січні ви маєте можливість придбати квартиру за старою ціною, а це від 18,5 тисяч гривень за квадратний метр. До речі, діє система відтермінування платежів на 2 роки. З наступного місяця, тобто з лютого, ціна піднімається від 1000 до 2 тисяч гривень на квадратному метрі. Також зауважте, що в житловому комплексі «Амстердам» в нас є в наявності односпальні квартири, двоспальні та триспальні квартири. Площа односпальних від 37 квадратних метрів, двоспальні від 60,5 та трьохспальні від 79 квадратних метрів. Наступна пропозиція – це готовий котель в житловому комплексі «Струмочок». Будинок вже збудований, до нього підведені комунікації, до речі, комунікації центральні. Вагома перевага цього будинку – те, що він має продумане та сучасне планування. Тут є 4 просторих кімнати, велика кухня та вітальня, 2 санвузли та гардеробна. Будинок має 2 поверхи. Площа котеджу 157 квадратних метрів. Також до будинку належить 7,5 соток власної прибудинкової території. Зауважте, що цей котедж знаходиться в житловому комплексі «Струмочок», а це котеджне містечко, яке буде мати власну інфраструктуру, облаштовану територію комплексу, доріжки будуть вимощені бруківкою, озеленення, освітлення, також сюди дуже зручний доїзд. Наприклад, якщо ви будете їхати з центру міста до себе додому у котедж в житловому комплексі «Струмочок», ви заїдете автомобілем за 10 хвилин. Зверніть увагу, що зараз на котель знижена ціна, його загальна вартість становить 95 тисяч доларів, а також можливе відтермінування платежів на 6 місяців. Наступна пропозиція – це комерційні приміщення в житловому комплексі «Парковий квартал». Цей об'єкт знаходиться в місті Ковель за адресою вулиці Гліпова, район вулиці Володимирської. Вільні площі є від 47 до 72 квадратних метрів і зараз на них діє спеціальна ціна від 18 тисяч гривень за квадратний метр. Тут можлива як 100% оплата, так і відтермінування платежів. Важливо, якщо ви вже є діючим клієнтом нашої компанії, тобто ви вже маєте нерухомість в будь-якому об'єкті будівельної компанії «Інвестор», для вас діють спеціальні умови. Ці умови – це знижка 500 гривень на квадратному метрі від стандартної пропозиції. Також в житловому комплексі «Парковий квартал» залишилося вільних лише 2 однокімнатні квартири площею 48 квадратних метрів. На них діє ціна від 14 900 гривень за квадратний метр. І знову ж таки, якщо ви є нашим діючим клієнтом, для вас буде знижка мінус 500 гривень на квадратному метрі. І ще одна суперпропозиція в житловому комплексі «Супернова». Цей об'єкт знаходиться по вулиці Супутника в районі вулиці Львівської та Потепні. Тут у 7-му будинку в 4-му під'їзді є вільна лише одна однокімнатна квартира площею 40,98 квадратних метрів. Вона розташована на 8-му поверсі і вікна цієї квартири частково виходять на парк. Ціна – 21 990 гривень за квадратний метр. На неї можлива як 100% оплата, так і відтермінування платежів на 6 місяців. В квартирі будуть виконані всі внутрішні роботи, такі як стяжка, штукатурка, тепла підлога, розведені всі комунікації, радіатори опалення, двоконтурний газовий котел, лічильники, якісні вхідні двері та вікна. Отож, запрошуємо вас на консультацію до наших відділів продажів та на огляд житлових комплексів. Контакти ми обов'язково залишимо під цим відео. І ставте лайк!